Далі лайв-студія. Відкриваю нову інформаційну годину. Вже готовий приступити до роботи мій колега Євген Салтан. Женю, вітаю тебе. Тобі слово. Вітаю тебе, Сашо. Дякую всій команді за випуск новин. Будемо з нетерпінням чекати тебе о 18-й годині. А свою роботу продовжує лайв-студія. І цю інформаційну годину ми починаємо з такої теми. Давид Арахамія спростував слова свого колеги Олега Дунди про відставку усього Кабміну на чолі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Однак деякі зміни будуть, зокрема, можуть замінити 3 або 4 міністрів. За словами Арахамії, кадрові зміни можуть обговорити вже під час наступного пленарного засідання. Ось у цьому будемо розбиратися разом з Олексієм Якубіним, політологом, який долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, я вас вітаю. Вітаю вас також. Чому такі ось відбуваються розбіжності у словах представників політичної сили «Слуга народу»? Один заявляє про те, що у нас буде перезавантаження Кабміну. Тут Давид Арахамія спростовує ці слова. Чому не можуть навіть між собою дійти якоїсь спільної згоди, які робити заяви, які все ж таки не робити? Знаєте, я думаю, що це просто пов'язано з тим, що у низки парламентарів просто те, що є на умі, випадково опиняється на язиці. Да? Тобто той факт, що пан Дунда сказав подібну річ, що в жовтні готується відставка всього Кабміну, ну, тобто якщо буде відставка прем'єр-міністра, то це, власне кажучи, означає відставка всього Кабінету міністрів. Я думаю, що це просто показник того, що всередині «Слуги народу» подібний варіант обговорюється. Інша справа, що, можливо, цей депутат занадто рано поки що оголосив про цю ідею, тому пан Арахамія тут виходить її нібито спростовує, хоча і то, знаєте, так, спростовує дуже обережно із серії, щоб справді кадрові ротації будуть, ну, як мінімум, на рівні міністрів. Тому що я хочу сказати, що от раніше сам якраз Давид Арахамія був відомий тим, що у нього випадково він проговорював, да, якісь моменти, які всередині влади обговорювались, але не скажімо так, ще не були представлені публіці. Ну, а тепер ця історія, власне кажучи, стала з іншим народним депутатом. Тобто, в цілому, я думаю, що це показник того, що так, всередині влади обговорюється тема відставки Дениса Шмигаля, а знов-таки з посади прем'єра і кадрові ротації. Чому? Тому що, давайте не забувати, що цей уряд вже другий рік поспіль працює без програми, що, до речі, є безпрецедентно багато в чому, так? Тому що це не дозволяє верифікувати діяльність Кабінету міністрів і діяльність по окремих напрямках. Плюс зараз цей уряд знаходиться в ситуації бюджетного процесу. А сам факт того, що, в принципі, уряд працює без програми, це, в принципі, дозволяє його в будь-який момент діючого прем'єра, наприклад, формально відправити у відставку. Тим паче, що давайте не забувати, що, по суті, цей уряд, він скоріше є урядом, другим урядом Володимира Зеленського. Да? Тому що та концентрація влади, яку ми спостерігаємо, однопартійна більшість, ну, таки, ситуація на Банковій, РНБО і так далі, говорить нам про те, що, в принципі, цей уряд є урядом президента. Інша справа, що у Зеленського і на Банковій в цілому був інший задум щодо уряду, що якщо ми з вами говоримо про певні провали, то це на себе беруть урядовці і прем'єр, а якщо ми з вами говоримо про плюси, то це є царина президента. Але ми бачимо, що з Денисом Шмигалем так не зовсім виходить через те, що він сам є не дуже то публічний. Да, і, до речі, різна соціологія показує, що у нас там навіть до третини, а то й більше, співгромадян не знає навіть, хто є прем'єр-міністром. Да, я думаю, що це в цьому контексті дуже показовим. Тобто, якщо, ну, власне кажучи, громадяни України, вони навіть не знають прізвище прем'єр-міністра. Тому виходить, що оця модель, вона не зовсім спрацьовує, що негатив на Кабінет міністрів, а позитив на Офіс президента. Тим паче, що попереду низка скандальних законопроєктів, які, до речі, ініціює Кабінет міністрів, які потрібно буде представляти і розглядати в Раді. Я маю на увазі два, як мінімум, законопроекти. Це 5600 і 5636, які збільшують фіскальний тиск, на принципі, на всі групи населення. Да, і знову такий там заповіт за квартиру, або якщо у вас земельний участок є, земельна ділянка. І очевидно, що це вдарить по різним сегментам населення, по середнім і мілким аграрним виробникам, по птахівництву, тваринництву, по цінам наступний рік. Я думаю, що просто Кабінет міністрів розуміє, що цей вал негативу, який вони будуть
отримувати. Я думаю, що владі думає, що може є сенс в цьому контексті замінити прем'єра на більш публічну особу, яка б могла б на себе брати тут відповідальність. Так, і той же Денис Шмигаль обіцяв проводити якомога частіше виїзні засідання. Поки що у цьому році таке було одне, здається, у Чернігові. Так, пане Олексію, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олексій Якубін, політолог, був з нами телефоном. Зараз почуємо ще одну точку зору. Валентин Гладких, а політичний аналітик «Слово і діло» долучається до нашого ефіру. Пане Валентине, я вас вітаю. Пане Валентине, як ви нас чуєте? Ну, я чую вас нормально. Дякую, що долучилися. Дивіться, щойно ваш колега Олексій Якубін зазначив, що прем'єр-міністр має бути більш публічним, а Денис Шмигаль таким не є, тому мало українців можуть назвати точне прізвище прем'єр-міністра України. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою, чи все ж таки очільник уряду має залишатися десь в тіні і займатися своїми прямими обов'язками? Не то, що керівник уряду має лишатися в тіні і виконувати свої обов'язки. Але, як правильно сказав пан Олексій, я з ним тут погоджуюся, що зрозуміло, що якщо на посаді прем'єра є людина авторитетна, яка має високий рівень підтримки, високий рівень довіри з боку суспільства, ну то зрозуміло, що це буде додавати і підвищувати рівень легітимності тих рішень, які будуть схвалювати Кабінет міністрів і відповідно їх реалізовувати. Тому, да, якщо б це була більш авторитетна фігура, можливо, це точно не завалило. Але з іншого боку, ми з вами прекрасно розуміємо, що основне зараз легітимність і джерело легітимності, якщо хочеться, це той рівень довіри, який має президент України Володимир Зеленський. То в даному моменті, я думаю, що вся вага і весь авторитет і вся суспільна підтримка, яку має пан Зеленський, вона є чи іншою мірою переливається і на рівень підтримки урядових рішень. Ну, справедливо і зворотне. Тобто весь негатив, який можуть викликати рішення уряду, вони неминуче будуть перекладені і на рейтинг президента. Тому тут і той варіант можливий, і цей варіант можливий. Але я б не став говорити так категорично, що треба терміново поміняти прем'єра на якусь більш авторитетну особу. В цьому нема потреби. І щодо міністрів, дивіться, Рахамія зазначив, що вже наступного пленарного тижня можуть розглянути відставку 3-4 міністрів. На вашу думку, хто зараз, так би мовити, сидить на валізах? Готовий, да, я не є інсайдером, я не знаю, які там у них внутрішні розмови і розклади. Можу судити лише щодо тієї інформації, яка оприлюднювалася. То говорили про посаду міністра оборони. Я думаю, що це питання не знято, да, в контексті його суперечності, тоді пам'ятаєте, з паном Хамчаком. І другий, я думаю, також про це також багато говорять, це гуманітарне міністерство. Хоча там, я не знаю, чесно кажучи, в чому причина претензій. Ну, а так будь-хто може бути, по суті. А міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко поки що на своєму місці? Ну, тому що наразі, в принципі, ми бачимо, що темпи вакцинування нарощуються, проблем з вакциною нема, проблем з темпами вакцинування також нема. Тому я думаю, що весь той негатив, який був пов'язаний з таким складним початком вакцинування, забрав з собою пан Степанов і пан Ляшку в цьому аспекті поки що легше. А далі буде видно, як будуть розгортатися події, як буде необхідно вирішувати питання з локдауном, з карантином, чи не буде такої необхідності. Наскільки система охорони здоров'я буде спроможна надати компетентну, кваліфіковану медичну допомогу тим, хто буде її потребувати, якщо будуть знову ж таки пікові показники захворюваності. Але я думаю, що це буде вже пізніше, восени. І я думаю, що, чесно кажучи, відверто, що це не залежить від пана Ляшка. Тобто тут є чинники, які абсолютно не підвладні людській волі. І ми можемо дуже багато хотіти зробити, але є речі, які нам абсолютно не під контроль. Тому я не думаю, що кандидатура Ляшка буде викликати якесь невдоволення чи критику і бажання його змінити. Бо інші навряд чи дасть краще ради з усіма цими чинниками, ніж дає пан Ляшко.
Дякую, пане Валентине. Я вас почув. Спасибі, що долучилися до ефіру Live Studio на 7-му каналі. Валентин Гладких, політичний аналітик, слово і діло, був з нами телефоном. Я нагадаю, що Давид Арахамія спростував слова свого колеги Олега Дунди щодо того, що скоро буде відставка усього уряду на чолі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Також додам, що народний депутат від «Слуги народу» Олег Дунда заявив, що вже в жовтні в Україні можуть бути новий Кабмін і новий прем'єр-міністр. Арахамія ці слова спростував, що правда зазначив, що під час наступного пленарного тижня можуть розглянути відставку трьох-чотирьох міністрів. Кого, власне, можуть замінити, поки що сказати важко. Так, є певні кулуарні розмови, але є також і претензії до деяких міністрів. Але давайте не будемо забігати наперед і все ж таки дочекаємося офіційних позицій і офіційних голосувань. У сусідній студії вже знаходиться моя колега Наталія Костенко. Наталію, я тебе вітаю. Поки що бачу, гостей немає, але я думаю, що в тебе є, як завжди, важлива тема. Дякую тобі, Женю. Дякую за твій інформаційний блок. Дійсно, моїх гостей поки що немає, але тема дійсно цікава. В'язням українських СІЗО можуть дозволити дзвонити і користуватися інтернетом. Офіційно, ну і, звісно, за гроші. Про це заявив міністр юстиції Денис Малюська. Саме на цю тему говоритимемо буквально за декілька хвилин. Залишайтеся з нами.